Чотири рази за ніч Нікопольський район зазнав ворожих обстрілів, гатили з градів та важкої артилерії по цивільній інфраструктурі. Марганецьку громаду атакували тричі, пошкоджене підприємство. На місці працюють фахівці, масштаби руйнації наразі з'ясовуються. Під прицілом опинився і сам Нікополь. Обійшлося без жертв, проте є серйозні пошкодження інфраструктури. Пошкоджено 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди, ще 4 господарчі споруди повністю знищені. Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу. Надвечір окупанти обстріляли Зеленодольську громаду Криворізького району, влучили між населеними пунктами. Людей та будинки не зачепило. Крім того, у самому Зеленодольську тривають активні роботи з ліквідації наслідків минулих обстрілів. Зокрема, ремонтують фасади, вікна та впорядковують прибудинкові території і центральні вулиці міста. Ніч в районі минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. А близько 10-ї вечора дніпряни чули звук, схожий на вибух. Офіційної інформації про це поки що немає. В інших населених пунктах області все спокійно, кордони залишаються під надійним захистом наших військових. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини 11-го каналу.